Сейчас вы увидите видео, которое лично мне очень понравилось. Это Конотоп, Сумская область. Жители гонят прочь из своего города народных депутатов Семена Семенченко, Егора Соболева вместе с их опричниками. Ну не треба таких, ви її не захищаєте, у вас людина вбиває людей, їдете серед набуду, ось там перекриваєте, не треба в центрі міста це робити. В масках, в балаклавах, діти мої бояться. Вони їх захистили цих дітей. Це ви так кажете, мені тяжко це пояснити. Ви поясняйте, ви в Верховній Раді, ось там рішаєте, а ви приїжджаєте, що там воду на роботу не ходите. Чого ви там не рішаєте це питання? Чому ви тут, що ви тут робите? Що ти тут не вирішуєш 224, питання? Так, треба це рішати тут. А чого ми сюди приїжджаємо, а ти тут не вирішуєш питання? Я рішаю тут. Що ти рішаєш? Я тут живу. Що ти рішаєш? Ви тут живете, я родився і ви. Я родився і вирішую. І що? Я тут рішу. А я в Криму родився і ви. І добре, так що тепер? Що? Я не такий українець. Так за що ви Крим віддали? І хто віддав? А ти на що віддав? Я не віддав. Ти тут сидів, блядь, грівся. Ти не знаєш, де я сидів, ти не знаєш. Ти не знаєш, що я робив, понимаєш? Ти вообще, понимаешь? Слышу. Кто где сидит? Что? Это что ты орете? Это что ты орете? Ну как ты ругаешь? Как ты ругаешь? Они поприезжали туда от Крыма. Иди от Крыма поехал. И я с тобой поеду. Я тебя зову. Смотри, деятель. Вы деятель, поприезжали, брат. Меня зачинят. Пройти в жизнь. Давай гуляй отсюда, слышишь ты, блядь. Дятел ты сам, дятел. Ні, так їдьте, повертайте назад Крим. Це нормально. Ви народний депутат, ви розжигаєте війну. Народний депутат ти, блядь. Понимаєш? Розжигаєш війну. Ти на Путіна работаєш, понял, хто ти? Ти на Путіна работаєш, блядь. Если ж послушать. Уроди, блядь, ви приїжджали, сука. Если ж ти народний депутат, почему? Остановись. Вот поговоришь с людьми. Так куда ж ти ушел? Едьте отсюда, не мутите воду. Твои корни где? В Крыму или в России? Подстилки путинские, блядь. Не забывайте ставить лайки, дизлайки и обязательно подписывайтесь.